Вітаю, дорогі браті і сестри, дуже раді бути у вас. Сідайте, будь ласка. Давайте ми відкриємо Слово Боже, Святе Євангеліє. Це Євангеліє від Матвія, 15 розділ. І будемо читати з самого спочатку. Євангелія Матвія, 15 розділ, з першого вірша. Тоді прийшли до Ісуса книжники і фарисеї з Єрусалима і запитали, чому твої учні порушують переказ старших, бо не миють своїх рук, коли споживають хліб? Він же відповів їм, а чому ви порушуєте заповідь Божу заради переказу вашого? Бо Бог заповідав, «Шануй батька і мати, та хто злословить батька і мати, нехай смертю помре. А ви кажете, коли хто скаже батькові або матері «дар Богові» те, чим ви б хотіли скористатися від мене, той може і не шанувати свого батька або свою мати. Тож вашим переказом ви усуваєте Божу заповідь. Лицеміри! Добре пророкував про вас Ісая, кажучи, «Наближаються до мене ці люди устами своїми і шанують мене своїм язиком». Серце ж їхнє далеко від мене, та марно шанують мене, навчаючи людським вченням і заповідям людським. Амінь. В мене Євангеліє і взагалі ця Біблія в перекладі Павла Дубовика. Не знаю, якою ви користуєтеся, я просто обрав для себе оцю Біблію. Вона така простіша, більш проста. Ну, як би то не було, а ми зрозуміли, все зрозуміли, про що тут йдеться. Дуже проста ситуація. Фарисеї, книжники – це люди, які навчають народ Слова Божого. Вони запитали, прийшли аж з Єрусалима, і вони запитали Ісуса Христа, чому твої учні порушують, що вони порушують? Заповідь Божу або переказ старших. Тут мається на увазі старців, старішин, які надумали ось таке, щоб вони омивали руки перед тим, як їдять, якщо з базару прийшли там, ще з вулиці, щоб вони мили руки. Не просто мили, то такий є спеціальний обряд, як вони миють руки. Учні Ісуса Христа цього не робили. І тоді Ісус Христос, в свою чергу, Він їх запитує, а чому ви порушуєте заповідь Божу, да? Заради переказу вашого? І він такий приклад дає. Ось, наприклад, один з прикладів.
Всі ми знаємо, що одна з десяти заповідей Божих для євреїв – це була «Шануй батька і мати». І хто не шанує батька і матір, той смертю умре. У євреїв був такий звичай. Вони мали приносити жертви, і серед всіх цих жертв була одна, яка називалась корван. Тобто це така добровільна жертва, яку вони могли приносити, все, що завгодно. І оці старішини або старці, вони навчили людей, що навіть можна приносити жертву, навіть ту, яку б ви мали віддати своїм батькам. Тобто ми знаємо, що пенсії не було тоді. Ну, як і зараз у нас йдеться. Як і до цього йде вже, і у нас скоро буде так. Тобто діти мали годувати своїх батьків, коли ті вже ставали старими. І навіть якщо оці гроші там або ще щось, що вони мали віддати батькам, вони могли оце взяти, принести до храму і пожертвувати це Богові. Чому так? Бо фарисеї, ми знаємо, за часів Ісуса Христа, фарисеї, вони жили з цього. Вони жили з усього того, що люди приносили до храму, до Божого храму. І тоді вони вигадали, фарисеї, вони вигадали оцю заповідь свою, людську, що навіть те, що ви маєте віддати батькам, навіть це можна взяти і принести, пожертвувати Богові, а насправді пожертвувати не Богові, а їм, бо вони користувалися всім тим, що приносили люди до храму. Але не це головне. Головне тут те, що вони замінили. Він каже, що лицеміри, ви замінили заповідь Божу на заповідь людську. Ось головне. І хтось з вас зараз питає, а що нам до того? Ми з вами вже не євреї, так? Ми не живемо в ті старозавітні часи. Що до нас? Що до християн? Ми не змінюємо заповідь Божу на людську, так? Ми навчаємо людей заповідям людським, заповідям Божим, не заповідям людським. Але я хочу сказати, що якраз в останні часи є дуже серйозна, дуже велика небезпека того, що багато проповідників, особливо популярних телевізійних проповідників, просувають заповіді людські. І дуже серйозно. Я зараз приведу просто кілька прикладів. У нас є телебачення, так? У нас є інтернет, у нас є різні мережі, де можна дивитися різних проповідників. І ось один з проповідників, наприклад, Джойс Майер, навчає ось таким чином. Вона каже, яка головна заповідь? Люби Бога і ближнього. Правильно? Правильно. Як любить? Запитання. Як самого себе. Правильно? Ну, до цих пір все правильно. Але вона каже, але ми не вміємо любити самі себе. Тому треба вчитися любити самих себе. Де тут помилка? Є тут помилка? Чи все правильно? Люби Господа і люби ближнього, як самого себе. Все правильно, так? Далі. А як себе любити? Треба навчитись любити себе. І вона пропонує свій підхід, як навчитись. А чи є така заповідь Божа? Чи Бог давав нам таку заповідь? Знаєте, у нас, я не знаю, як у вас, але у нас, на жаль, деякі сестри, причому такі серйозні християнки, вони слухають, кажуть, все правильно.
Це людська, це така, знаєте, дуже-дуже тонка підміна заповіді Божої на заповідь людську. Це я тільки приклади зараз, конкретні приклади, які конкретно в нашій церкві є. Ще один приклад. Нещодавно приїздив до України Нік Вуйчич. Всі його знають, всі люблять, як він розповідає, як він піднявся, так, як йому важко було. Що він пропонує слухачам? Ісуса Христа, Бога, проповідує, так? Але яким чином? Він каже, полюби себе таким, яким ти є. Головна, це його головна теза. Полюби себе таким, ось який ти є. Каліка там, сліпий ти, глухий там, німий, ще якийсь там, да? Він як без рук, без ніг. Ти маєш себе полюбити таким, як ти. Це я тільки приклади наводжу. Зараз ми будемо говорити про богослов'я. Але, скажіть, будь ласка, мені, де, в якому місці, в якій заповіді Бог, Ісус Христос, навчає ось таким чином, що ми маємо любити самих себе. Де, в якому місці таке є? Нема такого. Це так само, це підміна заповіді Божої на заповідь людську. І багато-багато, я в принципі, я тут написав багато таких моментів, багато прикладів, які, я дивлюся, і християни ходять на його проповіді, і християни слухають його, слухають її, слухають різних. Ну, останній приклад, який, от нещодавно було у нас, була братська нарада, я підняв це питання, браті кажуть, але ж це ж з Києва прийшло. Це ж з Києва прийшло оце, що є такий проповідник знаменитий, я думаю, що і у вас в церкві його слухають, семінари Брюс Вілкінсон. Але чого він навчає? Так само. Один приклад. В нього є книга «Dream Giver», здається мені англійською, а перекладається на українську «Той, хто дає мрію», «Той, хто дарує мрію». І він пише в цій книзі, головна його тема, що ми маємо мріяти, ми маємо вірити в мрію, ми маємо повірити в мрію. Все гарно розписано, все начебто на основі Євангелія. Але де тут помилка? Тут це дуже велика, серйозна біда, що ми, знаєте, дуже часто слухаємо все підряд слухаємо, все підряд сприймаємо. І довіряємо, це ж знаменитий проповідник, а це ж велика людина, це ж з Києва нам принесли це вчення. Розумієте, ці ж книги надрукувалися у нас Богомислія, видавництво Одеське. Оце ж Одеське видавництво Богомислія надрукувало оцю книгу. Той, хто дарує мрію. І ми маємо повірити в мрію. Дорогі, ми не маємо вірити в мрію. Ми маємо вірити тільки в одне. Ми нещодавно святкували 500-річчя реформації. Соло Христос, тільки Христос. Да? Соло Скриптура, тільки Святе Письмо. Тільки вчення Ісуса Христа. Ісус Христос каже, тільки вірою в мене ви маєте вічне життя. Ну, давайте перейдемо тепер до Нового Заповіту. Давайте відкриємо лист до Галатів. Давайте відкриємо лист до Галатів. Така сама проблема, абсолютно така сама проблема, як в Старому Заповіті, абсолютно така сама проблема виникла і в Новому Заповіті для людей, бо люди, вони аж ніяк не змінилися, вони як були грішні, вони і лишилися грішними. Навіть коли людина приходить до Бога, вона все рівно, вона лишається грішною. І вона понад усе любить, що вона любить? Саму себе. Себе любить. От ви згадайте, що запропонував диявол першим людям в раю. Що він запропонував? Будете як боги, так? Тобто ви будете робити все, що завгодно. Це тільки Бог може собі дозволити робити те, що завгодно. І він так само, він запропонував людям. Будете як боги. Знаєте, як, що діти хочуть? Вони хочуть робити не те, що їм батьки кажуть, так?
заповідають, а те, що їм хочеться. Отак само і Адам, і Єва, вони хотіли робити все, що їм хочеться. Будете робити все, що вам завгодно, все, що забажається. Будете як боги, вам, у вас відкриються очі, все для вас буде. Ось хто дарував оцю людську заповідь з самого спочатку. І потім людина так і пішла по цій, по людській заповіді, яка є смертоносною, яка не є живлючою, яка не дає життя. Ну, давайте ми прочитаємо уривок з листа до Галатів. Перший розділ з 6-го віршу будемо читати. «Дивуюся, що ви так скоро відвернулися від того, хто покликав вас благодаттю Христовою, і переходите до іншого благовіствування, яке зрештою не інше, а тільки деякі люди бентежать вас, намагаючись перекрутити Євангеліє Христове. Але коли б навіть ми або ангел з неба почали проповідувати вам не те, що ми проповідували вам, нехай буде анафема. Як ми казали раніше, так і тепер знову кажу вам. Якщо хтось проповідує не те Євангеліє, яке ви прийняли, нехай буде анафема. Чи шукаю я благовоління в людей чи в Бога? Чи людям я догоджаю? Бо коли б я догоджав людям, то не був би рабом Христовим. Сповіщаю ж вам, брати, що Євангеліє, яке я вам проповідував, не від людей. Бо я прийшов, бо я прийняв його і не навчився від людини, а через об'явлення Ісуса Христа». Так само в Новому заповіді, в першій церкві, в Галатійській церкві виникла та сама проблема, що була і в Старому заповіті. Так само, друзі мої, і ми маємо цю дуже серйозну проблему, коли диявол підходить і пропонує нам замість Божої заповіді, дає нам заповідь людську, яка є смертоносною, яку колись запропонував диявол. І так він і сьогодні її пропонує через різних людей, через великих, через знаменитих, через популярних, хто б вони не були. Апостол Павло каже, да хто б ти не був, хай ти будеш ангел з неба. Якщо ти проповідуєш на те, що тут написано, якщо ти проповідуєш на те, що заповідав Ісус Христос, що буде? Анафема. Дуже добре знаємо, що це таке. Дорогі друзі, ми живемо з вами в дуже важкі часи. Дивіться, до чого призвела людська заповідь. Що трапилось? Дві такі великі, страшні події трапились, коли вони замість Божої заповіді прийняли людську заповідь. Які події? Перша подія. Вбили, розіп'яли Ісуса Христа завдяки своїй людській заповіді. І друге, що сталося, це загибель всього єврейської держави. Повністю була знищена. Так само церкві загрожує оця велика небезпека. Ми знаємо з вами, що історична церква, вона по суті загинула. Чому була реформація? Бо Мартін Лютер, він написав таку книгу, яка називається «Церква у Вавилонському полоні». Тобто реформатори, вони вважали, що церква потрапила до Вавилонського полону, і її треба було вивести звідти. Вона стала мертвою. Ісус Христос, так само ми з вами читаємо в об'явленні. Давайте зараз процитую я цей момент, щоб це не тільки було історичне явище. Третій розділ об'явлення. «І ангелові в церкві в Сардах напиши, це говорить той, хто має 7 Божих духів і 7 зір. Я знаю твої діла, ти маєш ім'я ніби живий, але ти мертвий». Ось що Ісус Христос говорить за історичну церкву, за формальну церкву, яка змінила Божу заповідь на заповідь людську. І зараз зайдіть в будь-який храм, ви побачите, це просто ідольське капіще. Тому перед нами дуже серйозне завдання сьогодні втримати Божу заповідь, роз'яснювати людям Божу заповідь
і в церкві наголошувати тільки Божу заповідь і бачити, хто б не був там, хай ангел спуститься з неба, якщо це йде всупереч заповідям Ісуса Христа, то це хай буде анафема, як каже апостол Павло. Хай нас благословить Ісус Христос. Амінь. Помолимось. Thank you.
Дякуємо.